Дорогі українці, українки, дорогі присутні, зараз передусім я звертаюсь до наших українських воїнів, до наших солдатів, сержантів, офіцерів та генералів. Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів. І це демонструє поле бою, де наші воїни не лише вистояли проти переважаючої сили окупантів, але й знищують його так, як це потрібно для захисту України, нашої держави і незалежності. Це робить сміливість наших людей та абсолютно природнє прагнення українців знайти найкращий варіант дій. Українці у цій війні постійно навчаються новому, новим зразкам зброї, і ми можемо пишатися нашими результатами щодо застосування нової зброї. Багато всього зроблено за короткий час, саме такого зроблено, до чого інші держави йдуть або йшли десятиліттями. Також наші воїни опановують і нові методи ведення бойових дій. Зокрема, все те, що стосується застосування дронів. Лідерство українців в цьому очевидне. Я дякую усім нашій армії, в нашій державі, усім нашим волонтерам, які просувають і впроваджують необхідні зміни. Дякую кожному командиру, який зміни сприймає і сприймає дійсно позитивно. Українська армія завжди досягає успіху, коли вміє відкинути застаріле, діяти нестандартно та абсолютно чітко виконувати те, що було задумане заради наших українських результатів. І так само має бути в управлінні нашої армії. Сьогодні ми робимо саме такий крок. Крок до сучасності, крок до ефективності. Те, що посилює всю нашу армію, бо посилює кожного командира і згодом кожного воїна нашої армії. Від сьогодні працюватиме застосунок «Армія Плюс». Стартує він з базових функцій і будемо наповнювати його новими функціями, зокрема, одразу електронні рапорти, коли за кілька хвилин і кліків можна зробити те, що зараз займає щонайменше години і дні. Також буде армія ID та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. І це тільки перший реліз армії Плюс. Далі, так само, як ми наповнювали нашу дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і «Армія Плюс». Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів, спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та усіма іншими паперами. Але на наступних етапах розвитку «Армії Плюс» у застосунку мають з'явитись також і інші функції, які допоможуть нашим воїнам реалізувати всі ті необхідні соціальні і комунікативні потреби на службі. Зокрема, у застосунку будуть курси та навчальні програми, які потрібні. Опанування нового – це для нас є пріоритетом. Також завдяки нашим державним цифровим сервісам українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги. Медицина, медичні документи, все це має бути та буде зручним. Банкінг та кредитування держава створює та буде збільшувати пакет фінансових можливостей для наших українських воїнів. Також, зокрема, в «Армії Плюс» буде надійна комунікація між воїнами. Захищені чати. Сьогодні урядовці та представники Міністерства оборони окреслять всі деталі. І загалом «Армія Плюс» має стати вже другим елементом нашої цифрової держави. Спочатку у нас з'явилась «Дія», і нею вже користуються більше 20 мільйонів українців, українок. Це наш суперзастосунок.
18 цифрових документів та більше 40 сервісів у застосунку та ще більше сотні послуг сьогодні є на порталі. Далі «Армія Плюс», другий елемент, він буде теж насичений послугами, і буде ще третій, який ми представимо вже скоро, в вересні, нашу мрію – застосунок для дітей, батьків, вчителів. Дія, функціонування нашої держави, «Армія Плюс», наш захист, бо це наші воїни і мрія, українські діти, наше майбутнє. Майбутнє, яке ми обов'язково захистимо та забезпечимо. І я хочу подякувати усім, хто впроваджує всі ці ідеї, ініціативи, усім, хто нам допомагає, кожному, кожній, хто розробляє цифрові сервіси для нашої держави, все це для наших людей. І дякую усім, хто впроваджує такі потрібні Україні зміни. Обов'язково завжди всі наші люди мають бути вдячними українцям, українкам, нашим справжнім героям різних часів, які билися заради нашої держави і заради нашої незалежності і віддали найдорожче своє життя. Я прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України. Дякую. А зараз я звертаюсь до всіх командирів нашої української армії та всіх наших сил оборони та безпеки. І я дуже розраховую на те, що ви будете допомагати потужно впровадженню всіх цих змін. Без вас ніяк. Українське лідерство нам потрібне в усьому, і в тому, як українці воюють, і в тому, як українці працюють, і в тому, як українці управляють своєю державою та управляють своєю армією. Наші партнери згодом мають вчитися у нас сучасним рішенням та ефективності вмінню українців здобувати результат. Хочу ще раз подякувати всім за цей день. Дякую всім, хто з Україною, хто б'ється, хто працює заради нашої держави, заради наших людей. Слава Україні!